Речовини атоми, молекули. Речовина. У повсякденному житті ми стикаємося з багатьма речовинами. Серед них вода, цукор, кухонна сіль, харчова сода, крохмаль, лимонна кислота, крейда, залізо. Цей перелік можна значно розширити. У сотні і тисячі разів більше речовин добувають у лабораторіях, на заводах, використовують для практичних потреб. Нині відомо понад 20 мільйонів речовин. Багато з них трапляється в природі. У повітрі є різні гази, серед яких переважають азот і кисень. У річках, морях, океанах вода і розчинені в ній речовини. У земній корі численні мінерали, руди тощо. Велика кількість речовин міститься в живих організмах: алюмінію, цинку, ацетону, вапна. Поліетилену, багатьох інших речовин у природі немає, їх виробляють на заводах. Деякі речовини, які є в природі, можна добути з інших речовин. Так під час нагрівання марганцівки виділяється кисень, а під час нагрівання крейди вуглекислий газ. Учені за високих температури і тиску перетворюють графіт на алмаз. Кристалики штучних алмазів дуже дрібні. І непридатні для виготовлення ювелірних прикрас. Їх використовують у бурильних і шліфувальних пристроях, інструментах для обробки металів і каменю. Невід'ємною ознакою речовини є маса. Світлові промені, електричне і магнітне поля не мають маси і тому до речовин не належать. Із речовин складаються фізичні тіла. Фізичними тілами є, наприклад, крапля води, кристал мінералу, уламок, скла, зерно пшениці, яблуко, горіх, а також предмети, виготовлені людиною: годинник, іграшка, книжка, намиста тощо. Для речовин або їх суміші, які використовують у будівництві для виготовлення різного обладнання, предметів побутового вжитку, художніх виробів, існує загальна назва матеріали. Першими в історії людства були лише природні матеріали деревина, камінь, глина. Згодом люди навчилися виплавляти із руд залізо та інші метали, виробляти скло, вапно, цемент. У наш час замість традиційних матеріалів дедалі ширше використовують різноманітні пластмаси. Агрегатні стани речовини. Відомо три агрегатні стани речовини твердий, рідкий, газуватий. Під час нагрівання більшість твердих речовин плавиться, а рідини закипають, перетворюючись на пару. У разі зниження температури відбуваються зворотні перетворення. Гази під впливом високого тиску зріджуються. За усіх цих явищ атоми і молекули не руйнуються. Отже, речовина, змінюючи свій агрегатний стан, не перетворюється на іншу речовину. Кожний знає про три агрегатні стани води, які існують у природі лід, вода, водяна пара. Цукор може перебувати у твердому і рідкому станах. За нагрівання він спочатку плавиться, потім утворена рідина темніє і з'являється неприємний запах. Це свідчить про перетворення цукру на інші речовини. Отже, газуватого стану для цукру не існує. Графіт не вдається розплавити. за температури 3500 градусів він одразу перетворюється на пару. Атоми, молекули. На уроках природознавства ви дізналися про те, що речовини складаються з безлічі найдрібніших невидимих частинок, атомів і молекул. Атом найменша частинка речовини, яка не має електричного заряду і складається з ядра та електронів, що рухаються навколо нього. Ядра атомів заряджені позитивно, а електрони мають негативний заряд. Атоми можуть відрізнятися один від одного складом, наприклад, кількістю електронів, а також масою. Атомами утворена невелика кількість речовин, серед них графіт. Алмаз, деякі мінерали, декілька газів. Молекула частинка речовини, яка складається з двох або більшої кількості сполучених атомів. Газ водень складається з молекул, кожна з яких містить два однакових атоми. Молекула води утворена трьома атомами, два із них однакові, такі самі, що й в молекулі водню, а третій іншого складу і в 16 разів важчий. Молекулярних речовин більшість, серед них майже всі гази, органічні речовини за деякими винятками, кислоти тощо. Атоми і молекули в газах і рідинах безладно рухаються, а у твердих речовинах перебувають у певних позиціях і зазнають незначних коливань. Висновки. Фізичні тіла складаються з речовин. Невід'ємна ознака речовини маса. Більшість речовин може перебувати у трьох агрегатних станах твердому, рідкому, газоподібному. Речовини та їх суміші, які використовують у будівництві для виготовлення обладнання різних предметів, називають матеріалами. Атом найменша частинка речовини, яка не має електричного заряду і складається з ядра та електронів, що рухаються навколо нього. Молекула частинка речовини, яка складається з двох або більшої кількості сполучених атомів.